Мої вітання. Кореспонденти Таврійських новин продовжують інформувати про події середи, 24 квітня, в студії Оксана Страмнова. Сурдопереклад Валентини Туніної. На Херсонщині проходить чемпіонат з кросфіту – функціонального багатоборства серед військовослужбовців Національної гвардії України. Подробиці кореспондентам Суспільного розповів підполковник Сергій Сюдець, начальник фізичної підготовки і спорту Південного управління Національної гвардії України. У нас сьогодні проходять змагання з функціонального багатоборства кросфіт. Це четвертий вид спартакіади у нас в Південному управлінні. Тому у нас зібралися команди з чотирьох областей – Запорізька, Херсонська, Миколаївська та Одеська області. Команди представляють свої військові частини нашого управління. Самі змагання складаються з трьох видів. Це силова вправа, ми вчора проходили, сьогодні ми проходимо організований крос зі стрільбою з бойової зброї та метанням гранати, подоланням перешкод та кросу. Зорганізованого кросу складається з, в першу чергу, це екіпіровка, повне спорядження, екіпіровка в бойових умовах. Приближаємо самі змагання до бойових умов. Тому учасники долають дистанцію до 3 кілометрів, проводять два етапи стрільби, лежачи та стоячи, без упора. Метання гранати, залікова зона 35 метрів. І перенос ящиків з боєприпасами. Тому такий функціонально широкий спектр навантажень на військовослужбовця. Тому дуже складно, якщо ти не підготовлений. Повний сюжет про змагання дивіться у наступному випуску «Таврійських новин». У Херсонському обласному краєзнавчому музеї відкрилася мобільна виставка «Німці в Україні. Історія та культура від 10 століття до 1939 року». З організаторами та відвідувачами виставки поспілкувалися кореспонденти Суспільного. Історично-культурна виставка про життя німців на Херсонщині представлена вперше. Її організатори – Херсонський міський центр німецької культури та спілка німців України. Ця виставка представляє 24 стенди з архівними історичними документами. Тут більше 300 видів документів, які раніше не експонувалися. Це дуже цікава виставка, тому мені хочеться, щоб її побачили в Херсоні та Херсонській області. Виставка подорожує Україною. Після Херсона її повезуть до Маріуполя, Мелітополя, Бердянська. Експозиція неконфліктна, розповідає Володимир Піньковський, голова Міжнародного товариства німців. Тут все пов'язане з розвитком суспільства, з розвитком українських територій. Показує, як німці, скажімо, своєю економічною, культурною та іншою участю вплинули на хід історії, на розвиток тих чи інших територій і зокрема, скажімо, Причорномор'я. Адже не секрет, воно було не дуже розвинуте як територія, і одним, хто її розвивав, освоював, ну і надихнув багато чого позитивного в вигляді і землеробство, і технічного забезпечення, а також вівчарство, і ми знаємо, це пов'язано із Асканіновою, і не тільки з багатьма іншими територіями, це були німці-колоністи. Більше інформації у наступних випусках «Таврійських новин». Сьогодні виповнюється 60 років Національній спілці журналістів України. Як цей ювілей відзначили у Херсоні, дивіться далі у сюжеті Анни Тонг. На сьогодні в обласному осередку Національної спілки журналістів України 340 членів. Про напрямки роботи розповів нам його голова Валерій Долина. Заторкуються всі буквально сфери життя журналістської роботи. Організація творчості, соціальний захист, юридичний захист, соціальна підтримка і так далі, і так далі. Зараз протягом останніх трьох років такими найбільш наріжними моментами роботи журналістської організації було це турбота про тих журналістів, які потрапляють під осуспільнення, якщо це електронні засоби масової інформації, і електронні, і друковані засоби масової інформації, які зараз пройшли етап реформування. Останній, так би мовити, наш, я вважаю, потужний доробок – це те, що ми вперше в історії обласної журналістської організації підготували до друку і видали книгу «Літопис». Літопис наших журналістів, які віддалися своє життя журналістиці. На святкування ювілею журналісти зібрались в обласній книгозбірні.
працював диктором на радіо, потім старшим редактором інформації, старшим редактором іншої редакції, пропаганди. От. А потім знову телебачення, інформаційний відділ потребував тоді людей, зміни, почалась перебудова, повинні були працювати нові, ну, ще тоді молоді люди. І от ми з Сергієм Міхеєвим почали робити новий зовсім формат інформаційних новин. АС називався я, Анатолій, він Сергій, АС. Повний сюжет у наступному випуску. Ну, а поки що це всі новини. Підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці та канал в Ютубі. Слухайте Українське радіо Херсон. А також заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. Далі на вас чекає прогноз погоди. Побачимось о 19:00. Сьогодні вночі та завтра в день по Херсону та області очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південний 3-8 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 4, плюс 6, в день плюс 21, плюс 23. По Херсону вночі плюс 4, плюс 9, в день плюс 20, плюс 25.